Віктор Вовк, Радикальна партія Олега Ляшка. На цьому тижні у Берліні вперше за останній рік відбулася зустріч у нормандському форматі на найвищому рівні. За її результатами ніяких документів не підписано, жодних спільних декларацій, заяв чи виходів до преси. Ми почули лише неузгоджені коментарі лідерів нормандської четвірки про гіпотетичну дорожню карту реалізації Мінських угод, наступні зустрічі міністрів тощо. Може навіть скластися враження, що вони брали участь у різних переговорах. За розрізненими коментарями важливо не втратити бачення картини переговорів загалом і не загубити розуміння реальності, що жодних результатів у Берліні досягнуто не було. Путін підтримує нормандський формат, щоб повторювати мантру про узгоджені з сепаратистами зміни до Конституції, заганяти Порошенка в мінську пастку особливого статусу Донбасу та політичної легалізації бойовиків через вибори. А в останній час ще й з метою вийти із ізоляції, в яку він потрапляє через свої воєнні злочини у Сирії. Меркель та Оланд намагаються стримувати агресивність Путіна та підтримувати ілюзію успішності французької та німецької дипломатії. Однак слід визнати очевидне. Нормандський формат та мінський процес, як реальні мирні переговори, давно вичерпали себе. Та й ніколи насправді такими і не були. Ми неодноразово наголошували, Путін розуміє лише силу, і розмовляти з ним необхідно з позиції сили. В будь-яких результативних переговорах з Путіним мають неодмінно брати участь ядерні країни-гаранти української безпеки – США та Великобританія, та світові центри сили, що запровадили економічні санкції проти Росії, ті ж таки США та Європейський Союз. Нагадаю, першими міжнародними зустрічами після початку російської агресії були у березні 2014 року в Будапештському форматі за участі США та Великобританії та у квітні в Женеві за участі американців та Європейського Союзу. Принципова поступка, на яку пішов новообраний президент Порошенко в червні 2014 року, погодившись на звужений нормандський формат міжнародних переговорів з Німеччиною та Францією замість США, ЄС та Великобританії, себе абсолютно не виправдала. Радикальна партія Олега Ляшка наголошує, прийшов час виправляти цю стратегічну помилку. Реальні переговори можливі лише у Будапештському та Женевському форматах і на основі документів, підписаних у Будапешті та Женеві. Чудовою нагодою для цього стане зміна адміністрації США, до чого слід готуватися та вести відповідну дипломатичну роботу. Упустити свій шанс для переведення потягу історії на іншу колію українська влада не має права. Дякуємо. Зараз слово надається представнику фракції «Батьківщина» Ігорю.